Двох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Окупанти обстрілювали позиції військовиків 59 разів. Майже на всіх ділянках били з мінометів, зокрема з важких 120-го калібру. Найгарячіше було на півночі зони АТО в районі Світлодарська, Троїцького та Луганського. По всій лінії розмежування не вщухають гранатомети та стрілецька зброя. І вже сьогодні бойовики здійснили майже 10 обстрілів.